Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Вчора спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук вийшов з такою заявою, яка говорить про те, що Конституція не має заборони проводити вибори під час війни, і невдовзі це питання буде актуалізовано. І правда, така заборона є в законі України про правовий режим воєнного стану. Під час етеру в телемарафоні Стефанчук заявив, що заборони в Конституції немає щодо проведення виборів під час воєнного стану. Така заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану, і тому конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану немає. Але є друга важлива річ. Треба обирати баланс, сказав Стефанчук. Далі, за його словами, парламент має продовжувати свою дію, має ухвалювати необхідні законодавчі акти, а з іншого і сторони не повинно бути застиглості цієї демократії, яка існує в суспільстві. І саме через це президент парламентської асамблеї Ради Європи пан Кокс і інші колеги говорять про те, що все-таки необхідно докласти зусиль, щоб здійснити це. Тому це питання може бути питанням дискусії. В принципі, я не розумію, в чому це питання може викликати дискусії, як можна проводити будь-які вибори в умовах воєнного стану, в умовах того, що 20% української території знаходяться під окупацією, в умовах того, що Росія здійснює постійно ракетні обстріли української території, і в Україні немає жодного абсолютно куточку, де можна відчувати безпеку, тому що ракета, вона може долетіти до будь-якої точки української держави. І чому це не розуміє Стефанчук, у мене поки що це викликає якісь риторичні запитання. Також Стефанчук сказав, що питання проведення виборів під час війни може бути дискусійним і треба ухвалити важливе рішення щодо цього. Це дасть можливість з одного боку забезпечити стабільність держави, щоб держава не була розірвана виборами під час війни, але з іншого боку забезпечити ось цей потік демократії, за що Україна загалом і бореться, додав Стефанчук. Якщо згадати його попереднє інтерв'ю, яке він давав у червні 2023 року, то там він чомусь говорив, що в принципі немає можливості проводити такі вибори, так, враховуючи ту ситуацію, яка склалась в державі, складається і продовжуватись. Така ситуація буде. Тому зараз змінилась точка зору, поки що ми не маємо відповіді на це питання. Стефанчук також зазначив, що найближчим часом питання щодо виборів буде актуалізовано. Актуалізовано поки що не зрозуміло, яким чином. Верховна Рада України планує здійснити зміни до закону, який регулює воєнний стан, тобто виключити, до прикладу, статті 19, від вище вказаного закону норму, яка забороняє проводити вибори президента, Верховної Ради України в умовах воєнного, знову ж таки, стану, то це, знову ж таки, ви повинні прямо про це говорити. Але безпекові питання, які, як ви їх зможете забезпечити, тут ж в першу чергу ми говоримо про безпеку. Але тепер хочу сказати дещо з приводу Конституції України. Чомусь Руслан Стефанчук абсолютно опустив статтю 83 Конституції України. Я її, з вашого дозволу, зацитую. Чергові сесії Верховної Ради України починаються першого вівторка лютого і першого вівторка вересня кожного року. Позачергові сесії Верховної Ради України із зазначенням порядку денного скликаються головою Верховної Ради України на вимогу президента України або на вимогу не менше як третини народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. А зараз буде основне. У разі оголошення указу президента України про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або окремих її місцевостях, Верховна Рада України збирається на засідання в дводенний строк без скликання. І тепер найключовіше.
У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. І тут ми якраз бачимо зв'язок основного закону з законом, який регулює порядок воєнного стану в Україні. І, наскільки я розумію, якщо там, в цьому законі, Верховна Рада планує вилучити пункт щодо заборони проведення виборів під час воєнного стану, то що ж робити із відповідною статтею? Тобто, якщо пояснювати, Конституція України, вона дійсно не забороняє проводити вибори в умовах воєнного стану. Тому що відповідна заборона є в законі, який регулює воєнний стан. І варто додавати Стефанчуку факт того, що Конституція і не дозволяє проводити вибори під час воєнного стану. В Конституції не написана стаття про те, що під час воєнного чи надзвичайного стану вибори Верховної Ради України можна проводити. Ця заборона, вона регулюється іншим законом. Тобто, потрібно пояснювати цю позицію якраз із цих двох норм. Це стаття 83 Конституції України і стаття 19 закону, який регулює воєнний стан в країні. А тепер я хочу повернутися знову ж таки до безпекових питань. Про те, що Росія щоденно здійснює ракетні атаки, і забезпечити безпеку проведення цих виборів, цієї виборчої дільниці, щоб вони працювали, функціонували. Це і територіальні виборчі округи. Давайте скажемо відверто, це абсолютно нереалістична історія в умовах війни. Це перше. Друге. Яким чином будуть голосувати люди, які, по-перше, виїхали з України, по-друге, знаходяться під тимчасовою окупацією росіян, і, знову ж таки, люди, які перемістилися із тих територій України, так, де відбувається гаряча активна фаза. Хто буде уточнювати ці списки, яким чином, знову таки, це буде відбуватися в умовах війни. Тобто це друга причина, чому ці вибори, вони не можуть бути проведені в умовах війни. Третє, наші військові, які знаходяться в безпосередній зоні бойових дій, як вони будуть голосувати? Там ж ніхто не зможе розвернути якісь виборчі дільниці, тому що банально у цю виборчу дільницю на фронті влетить якийсь, знову ж таки, снаряд, якась міна, ракета. І на цьому вибори можуть завершитись, так і не розпочавшись. Як військові будуть приймати участь у цих виборах? Це третє. Четверте. З приводу свободи слова, з приводу того, що станом на зараз, якщо ми візьмемо телебачення, там ми бачимо єдиний телемарафон. Як будуть організовуватися різноманітні ток-шоу, різноманітні політичні агітаційні кампанії, політична реклама? Яким чином це все буде забезпечуватися в умовах, знову ж таки, війни? І цих, знову ж таки, факторів можна перелічувати до нескінченності. Питання ж виходить з того, хто ж, знову ж таки, з Офісу Президента подав Стефанчуку оцю ідею запустити в інформаційний простір нашої держави ось такий матеріал з приводу того, що ось Конституція наш не забороняє проводити вибори в умовах війни, забороняє закон, ніби ми це, знову ж таки, цього не знали. Ми ж це все знали. І чого, знову ж таки, говорити те, що і так, знову ж таки, відомо, і що ось вони начебто намагаються щось актуалізовувати, тому що там з Європейського Союзу, знову ж таки, здійснюється тиск. Я прекрасно думаю про те, що в якраз Європейському Союзі і в інших цивілізованих країнах є розуміння того, що неможливо забезпечити безпеку проведення будь-яких виборів, коли країна знаходиться в активній фазі
бойових дій з Росією. І давайте вже скажемо відверто останнє, що я хочу сказати, щоб люди просто були в темі ось цих всіх, знову ж таки, процесів і питань, які чомусь, знову ж таки, почали так широко обговорюватися та ще й з боку спікера Верховної Ради України. Дорогі українці, слухачі ютуб-каналу Independent Politics, ніякі вибори до завершення війни і завершення воєнного стану апріорі в Україні не зможуть проводити. Влада не зможе тимчасово зняти військовий стан для того, щоб провести вибори, тому що це спровокує те, що просто багато людей, в даному випадку говорю про чоловічу стать, вона просто іммігрує з України. І будуть величезні проблеми з мобілізаційним потенціалом. Тобто цей варіант, він вже, його можна не розглядати. А от те, що знову ж таки говорить Степанчук про якусь актуалізацію, про якісь там зміни, про якісь до закону, який встановлює порядок воєнного стану, я вже знову ж таки говорив про те, що військово-безпекові компоненти, вони абсолютно не зможуть дотримуватися в умовах такої війни, яку розпочала Росія проти України. Тому тут потрібно поставити крапку наступну. Будь-які вибори не зможуть проводитись до моменту а. завершення війни, б. встановлення безпекового фактору на території всієї нашої держави і в. банального зняття воєнного стану. Ось і все, що потрібно розуміти в контексті цього питання. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!